Україна належить до європейської родини. Сьогодні українці захищають свою землю, мир і безпеку всієї Європи. Рекордна більшість українців підтримують вступ до ЄС – 91%. 71% європейців вважають, що Україна є частиною європейської сім'ї. Україна вже подала заявку на членство. Разом ми потужна сила. ЄС підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. Євросоюз виділив 17 мільярдів євро для підтримки українських біженців, забезпечив доступ до житла, освіти, медичного та соціального забезпечення. Понад 4 мільйони українців отримали тимчасовий прихисток у ЄС. Продовжує діяти безвізовий режим. Для підтримки економіки ЄС призупиняє на рік обмеження на весь український експорт. Енергосистема України цьогоріч синхронізована з європейською ENTSO-E. Вперше ЄС надав 1,5 мільярда євро підтримки для оборони іншої країни та створив трастовий фонд солідарності для відновлення України. Я щиро підтримую пропозицію президента Зеленського залучати через партнерські відносини міста та регіони ЄС для відбудови України, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом ми стоїмо за справедливість, гідність та свободу. Єдині та сильні –